Я би не поспішала з висновками, і я з професійних міркувань не можу зосереджуватись на якійсь одній версії, тому що слідство повинно розглядати всі версії, так прописано методикою. І звісно, що дуже просто сказати, що це винувата Росія, тому що ми завжди з вами йдемо за одною простою логікою, кому вигідно. Але насправді так буває, що і історичні події, і якісь вбивства бувають вигідні дуже багатьом суб'єктам, і не можна всіх їх одразу звинувачувати. З одного боку, безумовно, тут не можна не говорити про російський слід, тому що людина, колишній російський депутат, а ще й не просто депутат, він не опозиціонер все-таки, бо ми розуміємо, а був дотичний до влади. Але з іншого боку, я не готова зараз стверджувати, що людина, яка була виконавцем, це був агент спецслужб. Для цього повинні бути якісь підтвердження, тому що ми сьогодні почули і сьогодні, і вчора дуже багато різних припущень, але фактів це лише те відео, яке ми бачили насправді. І якщо цим керуватися, то може таке бути, що ця людина була використана в темну, тобто ця людина не розуміла, на кого вона працює, і була свідома тим, що вона робить якийсь власний вчинок. Чому я припускаю, я не роблю висновки, але я припускаю, так, з того відео, яке ми бачимо, саме вбивство. Якщо би це був професійний, дуже багато казав, що це не професіональний кілер, зрозуміло, це дилетант. І його почерк схожий, до речі, на вбивство Бузини. Там теж діяли дилетанти, на відміну від вбивства Курченка, де справді були професійні кілери з підготовкою відповідно, і на відміну від вбивства Шеремета, де теж зрозуміло, що професійні люди працювали.